Інформація Золочинської місцевої прокуратури про стан законності боротьби зі злочинністю та результати діяльності на території Золочинської області у 2019 році. Доповідає керівник Золочинської місцевої прокуратури Володимир Васильович Купецький. Прошу вас, Володимир Васильович. Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Трошки відхилився. Дозвольте вас привітати. Я сьогодні і минуло з дня вашого свята. Так сталося, що мене не було в Золочі. Всіх причетних вітаю з днем місцевого самоврядування. Хочу вам побажати всього найкращого, прийняття розумних, виважених рішень і наснаги до роботи. Дякую. Щодо свого виступу. Згідно закону прокуратури, стаття 6, прокурор повинен інформувати шляхом надання аналітичних і статистичних даних про проведену роботу на території району раз в півроку. Два рази в рік. Вся інформація видана вам на руки. Чи є потреба мені зараз вам зачитувати статистичні показники з відсотковим відношенням на 5 сторінках? Давайте я тоді в двох словах, щоб не порушувати регламент, який ви сьогодні прийняли, розкажу про роботу під наглядної території і що зроблено Золочинською місцевою прокуратурою заради того. Значить, як показали статистичні показники, робота проводиться, скажімо, в наступальному напрямку. Резонансних злочинів на території Золочинського району за 2019 рік не відбулося. Нема жодного вбивства, нема жодного зґвалтування, нема жодної 121-ї, тобто нанесення тілесних пошкоджень, тяжких, що потягнули за собою смерть. Нема розбою і практично нема грабежі. Тобто робота, профілактична робота проводиться. Але я прийшов сюди не для того, щоб похвалити працівників поліції. Повірте мені, законом наділено нами повноваження здійснювати нагляд за їхньою роботою. За 2019 рік нами скеровано особисто я підписав 5 листів на керівництво Національної поліції Львівської області, за наслідками якої притягнуто до відповідальності троє працівників поліції, в тому числі один з заступників керівника місцевої поліції. Тобто робота проводиться. Працівниками Золочинської місцевої прокуратури касуються незаконні рішення працівників поліції про закриття кримінальних проваджень. Носяться обов'язково для виконання вказівки. Все розписано в моїй інформації, яку я надав вам для ознайомлення. Щодо резонансних злочинів. Я думаю, що я візьму такі окремі злочини, це є наркотики. У 2019 році виявлено 9 злочинів на території Золочинського району, в новому році 8. Тобто поліція десь працювала краще, виявляє цю нечисть на території нашого району. До суду наразі скеровано тільки одне кримінальне провадження, 4 закрито, решта є провадження. По вбивствах. Як я сказав, у нас не було жодного вбивства в цьому році, в новому році було одне. По зґвалтуванню. Ні в минулому, ні в тому році не було жодного. По ДТП. Статистика показує, що у 2018 році було 18 ДТП на території Золочинського району, в цьому році 7. Ну, скажімо так, можливо, вона є трошки неточна, оскільки частину кримінальних проваджень з там, де люди загинули, забирає підслідний ДБР ДТП, тобто область, прокуратура області здійснює процесуальне керівництво. Тому ті справи у нас не входять до них. Тому я вам тільки говорю, що розслідується Золочинським відділенням поліції. По зброї теж є диспозитивний результат, тому що в минулому році було виявлено 6 кримінальних проваджень по зброї, в тому році вже виявлено 8. 4 кримінальні провадження пішли до суду. По 121, як я вже сказав, кримінальних проваджень не було. Щодо звернення громадян, 26 звернень пішло до Золочинської місцевої прокуратури, 16 вирішено, 10 відправлено за підслідністю. Закликаю до співпраці, закликаю до, я є вже казав, є, тут є як мінімум раз в два тижні, а реально є раз в тиждень. Середу є завжди тут, інколи є в п'ятницю. Телефон є у голови районної ради і тепер вже є нового голови адміністрації. Будь ласка, звертайтеся, я думаю, спільними зусиллями
ми подолаємо те, що ще лишилося з тої злочинності, і виявимо реальну злочинність, яка є на території Злочинського району. Оскільки дістіло себе ще підкинути трошки ту ложку дьогтю в той бід, що я розказував, кримінальні провадження направляються так само, як минулі роки. Кількість їх не змінилася. Тільки актуальних, таких, знаєте, щоб щось розказати і показати, що ми щось десь тут виявили, щось десь дуже велике ми зробили, ми не маємо ще. Половина проваджень, навіть не половина, 70% проваджень для великої тяжкості до суду. Це є дрібні крадіжки, це є нанесення легких тілесних ушкоджень, так звані 125, які подальшими судами закриваються. Тому, якщо буде інформація, повірте мені, сюди приїжджав прокурор, приїжджала прокурор області, дехто з нею спілкувався, і вона, я гарантую, якщо є реальна інформація, спрацюємо з силами інших районів, якщо на території Золочівського району є можливість витоку інформації чи ще щось. Безпосередньо звертатися до мене. Дякую за увагу. Дякую. Чи є запитання до Володимира Олексійовича? Є. Мирослава Михайловна, прошу. Є питання таке по відношенню до тих грабіжів, які були вчора. Три було запроваджено кримінальну справу, чи їх жаліє суд, що ті ганці. Я думаю, що ви знаєте про них. Там було три судові справи, і вони розібрали в магазині стіну. Вивезли сховати, забрали товари на базарі. Хтось сказав підприємцю, що він поїхав, забрали міліції вивезти ті товари. А вони собі далі розгулюють і в той момент, що я розказував, що того хлопця, поки мама поїхала, ще другого не заїхала, чеки забрати покійника, вони вже розбили двері, та сама група на цій. То хіба то не грабіж? Люди бунтуються, люди зверталися і до сільського голови, і до мене, що вони будуть робити схід, виселяти таких людей з нами. Але там є і Солицьке, і є Сталина, з другого району. Вони, як кажуть, група. Там, то там десь вони десь їх підлапали, а десь ні. І друге, ще одне питання. Я читала про візит прокурора Львівщини, і питання мене також цікаве мене. Я знаю, що Золочівщина втратила тоді квато швейцар Олександра, і в той час була його хата з вищими вікна, все обрабовано. І є, чи померли, були наказані чи малолітні неграбіжники. Дякую за запитання. Давайте з другого питання, воно досить актуальне таке. Кримінальне провадження розслідувалося слідчими Золочівського відділення поліції, здійснювало спеціальне керівництво Золочівської місцевої прокуратури. Під нашим керівництвом були затримані всі троє учасники крадіжки в Швейця Кіно. Одного ми, по-моєму, привезли з Волині, одного затримали в Львові, одного тут. Кримінальні провадження на даний час на стадії судового розгляду в двох судах області. Тому що ці особи є, скажімо, крім них є дуже багато кримінальних проваджень, і вони розділені. Публічне обвинувачення в цьому кримінальному провадженні здійснює прокуратура області, тобто досвідчені фахівці. Вірте мені, в найближчому часі буде рішення по цьому кримінальному провадженню. По попередньому питанню, я би просив, якби ви могли десь детальніше, краще було би письмово, я би особисто розібрався зі всіма там трьома епізодами, що ви говорили. Тому що на слух я не можу зараз, що в суді слухається. Щоб ви розуміли, у нас є до 4 тисяч проваджень, всіх запам'ятати. Кожного були своє, але... Слава Михайловна, то підготуйте... Якийсь документ має до нас з районної ради, ми передамо і знову повідомимо про результати розгляду. Тому що, ви знаєте, була проблема, тут був один суддя в Золочівському районі. Дуже багато кримінальних проваджень розкидано по області. Зараз прокурори з Перемишлян їздять до Золочева, Золочівський прокурор їздить до Перемишлян, до Кам'янки, до Львова. Миколаївський їздять стрик з Колі до Львова. Розумієте, ну, ситуація зараз йде стадія реформування. Я думаю, в найближчому часі все степениться, все станеться, і ми вже будемо мати реальну картину, і воно буде набагато простіше, і розгляд справ буде кримінальний. І хочу десь додати, чисто від себе, це моя суб'єктивна думка, в зв'язку з зміною кримінального соціального кодексу.
наше законодавство стало більш поблажливим до злочинців. Воно у нас йде більше на захист злочинців, ніж на потерпілих. Це моя суб'єктивна думка. Можливо, я не правий. Але так воно є. Я працював при старому кодексі, я працюю при новому кодексі. Значно легше було працювати і легше було покарати того злочинця. Чи є ще якісь питання? Є ще запитання? Немає. Дякую.